Міністерство оборони проти інвесторів. Вкладники житлового комплексу «Чарівне місто» вже більше ніж 2 роки чекають на новосілля. Через дії Міноборони, що є власником цієї земельної ділянки, будівництво ЖК майже повністю зупинили. Сьогодні відбулося чергове судове засідання. Подробиці розкаже Даніл Снісер. Суди довкола ЖК «Чарівне місто» тривають понад 2 роки. Чергове засідання відбулося в окружному адмінсуді. Компанія-замовник будівництва позивається проти Міноборони. Відомство є власником земельної ділянки, на якій зводиться комплекс. І на фінальній стадії в міністерстві договір вирішили розірвати, а компанію-замовника ліквідувати. До справи долучилася Генпрокуратура. Там вважають, що позиція інвесторів може заподіяти шкоду державі. Встановлені в адміністративній справі обставини та факти можуть впливати на захист інтересів держави у справі про визнання правочину недійсним. При цьому Міністерство оборони як орган державної влади не забезпечує в суді належне представництво інтересів держави. Угоду про оренду забудовник і Міноборони уклали ще 2016-го під гарантії, що компанія після будівництва передасть певний відсоток нерухомості у власність відомства. У тому числі квартири для військових. Тож коштом сотень інвесторів будівництво було розпочато. Самі ж вкладники за процесом змушені спостерігати мовчки. Понад рік їх не можуть у судах різних інстанцій залучити третьою стороною. Позивач, представник компанії-замовника будівництва, сьогодні виступив із клопотанням про закриття провадження і передачу справи до юрисдикції господарського суду. Правовідносини, в яких ми саме, як ТОВ «Житлокапітал», заявили дані вимоги, це господарські правовідносини, оскільки вони виникли фактично на підставі укладення господарських договорів, оскільки ми посилались на ту обставину, що вважаємо ліквідацію так дану неправомірною, враховуючи ту обставину, що Міністерство оборони ліквідує замовника будівництва. Крок адвоката обурив інвесторів. У перерві виникла сварка. Люди не розуміють, чому захисники не інформують їх щодо процесуальних планів. На свої квадратні метри чекають уже кілька років і сім'ї бійців, які загинули на сході. Держава хоче повернути кошти. Ви навіть не забираєте бумаги із нас, щоб прийти і захистити, тому що це не моя вина, це ваша вина. Уже відбуваються необратимі процеси. Ви це робите спеціально? Об'ясніть, ми інвестори, ви наш практичний адвокат. Зрештою, суддя оголосила про закриття провадження, тепер справу передадуть до господарського суду. У спірних правовідносинах Міністерство оборони України саме до позивача не здійснювало владних управлінських функцій. То, що вони хочуть більший процент собі якоїсь квартир, більший процент якихось там благов, доходів, це все, що ми можемо, як ми можемо об'яснити. Тому що ні, вони це не об'ясняють, ніхто цього не може об'яснити. Соответственно, о такому же слух не говорять, правда, це якби преступление, якщо це так. Тому от так. І ми намагаємося це зрозуміти і доказати. Але доказати складно, тому що везде кругова порука. Інвестори побоюються, що житловий комплекс може стати черговою недобудовою. У заручниках ситуації опинилися майже 2000 родин. Даніл Снісер, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».